А чи ж Господь не вибавить вибраних своїх, які до нього голосять вдень і вночі? Кажу вам, захоронить їх, і то негайно. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопресвященний владико митрополите Василію, пресвященний владико Димитрія, Іване, всесвятліші, високопреподобні, всечесні отці, достойні сестри і брати в монашестві, і брати-семінаристи, достойні представники усіх органів державної влади, обласної, міської, районної, достойний пане міський голово міста Чорткова, представники органу місцевого самоврядування, дорогі Христі брати і сестри, улюблений Богом місто Чорткове, Христос народився. Сьогодні ми спільно переживаємо безперечно особливий момент, особливу хвилю. Це є велика Божа благодать могти бути разом. Саме Господь нас сюди усіх покликав у цей особливий суботній день, бо щось Він нам хоче сказати і щось з нами тут хоче зробити. Зустріч з Богом є завжди подією, яка переміняє людину, робить її інакшою. Але від людини залежить, чи вона дасться, щоб Господь зробив з нею те, що справді є для неї добре. І ось ми щойно слухали читання Святого Євангелія. Ми всі знаємо, що коли ми слухаємо слово Євангелія під час літургії, ми чуємо Слово Боже. Ми чуємо нашого Бога, який до нас говорить. Навіть та сама сторінка Святого Письма в різних обставинах по-іншому промовляє. Господь Бог завжди говорить по-новому, завжди актуально, завжди сильно. І ось сьогодні для тут нас зібраних сам Господь Ісус Христос розказує притчу про несправедливого суддю. Якщо слухаємося у тих два слова, ну це якийсь абсурд. Як несправедливий може бути суддею? Більше того, як ми вслухаємося у глибину змісту цієї притчі, на прикладі стосунків між тим, хто є беззахисний і могутній, між Богом і тим, хто шукає тут на землі справедливості, ми почуємо щось дуже особливого і глибокого. У священному писанні слово «справедливість» має два значення. Грецьке слово «дікіосіні» означає праведність і справедливість водночас. Отож, бути справедливим в старозавітньому народі означало бути праведником у своєму житті, у своїх вчинках, віддзеркалювати праведність Божу. А всі уряди, всі завдання, всі види влади у Божому народі були нічим іншим, як іконою єдиної влади. Того, хто тримає у своїх руках долю усього Всесвіту, самого Господа. Тому-то бути суддею серед Божого народу означає бути руками і остами божественної праведності. Тому-то часто, коли бідна, беззахисна людина, яка не має ані грошей, ані можливості оплатити великих адвокатів, але суд поступить з нею справедливо, та людина каже, ну, є Бог на світі. Але цей несправедливий суддя
поступав цілком інакше від того, до чого кликало його суддівське завдання. Цікаво, що у пророків ми завжди чуємо наголос на тому, про кого найперше піклується Господь Бог, кого Він найперше захищає і обороняє. Обороняє вдову, бідного, убогого, слабкого, перед сильним, багатим, могутнім світу цього. І ось Лука малює нам дуже цікаву картину, дуже цікаву ікону. Як проявляється Божа праведність серед людської несправедливості. І ключем до всього є стійкість, як би ми сьогодні сказали, настирливість і непохитність тої бідної жінки-вдови. Цікаво, як той суддя неправедний сам про себе говорить. Я ні Бога не боюся, ні людей не соромлюся, наче хвалиться тим. І то ця фраза повторюється два рази у цьому євангельському тексті. Але що змушує цього беззаконного суддю виконати Божий закон? Настирливість тої вдови. Вона вдень і вночі стукала і вимагала свого права. І в кінці той могутній, неправедний суддя, який нікого не боявся, кого послухав? Права тої бідної вдови. Більше того, Господь Бог показує цю настирливість у молитві, в проханні, в відстоюванні свого права як приклад для християн, а з іншого боку відкриває нам, як Бог поводиться. Праведний і справедливий по відношенню до своїх дітей. І сьогоднішня Євангелія закінчується тими словами. Чи ж Господь не захистить вибраних своїх, які до нього голосять день і ніч? І, очевидно, показує весь контраст між Божою справедливістю, праведністю і діями того безбожного судді. І каже, захистить їх. І то негайно. Як часто ми у нашому житті почуваємо себе беззахисними? Як часто ми розуміємо, усвідомлюємо свої права, але боїмося їх озвучувати навіть? Як часто у сьогоднішньому світі, де цивілізована держава має будуватися на верховенстві права, коли перед законом мають бути всі однакові, ми відчуваємо, що та людська справедливість не є ще іконою праведності і справедливості Божої. Ой, нема, нема правденьки на світі. Так часто співали і співають наші кобзарі. Але ми чуємо сьогодні в Божому Слові якийсь дисонанс. Каже Господь Бог, я моїх чую, знаю, і я їх захищатиму. Але як? Через людину, яка годиться бути знаряддям Божої дії у тому світі. Лише та людина, яка готова бути праведною на образ і подобу єдиного праведного і святого Бога. Лише та людина, яка розуміє верховенство Божого закону над усіма іншими людськими мудруваннями, вона стає засобом, інструментом Божої праведності і Божої справедливості у тому світі. Як нам потрібно таких людей, які би захищали,
разом з Богом були інструментом Божого захисту над тими, хто є найслабший. Забутий, погорджений, відкинений. Як нам потрібно у сьогоднішньому світі людини, яка би захищала найменшого, щоб Господь Бог міг через неї поширювати Царство Боже на землі. Можливо, ця притча є незакінчена. Вона не має кінцевого якогось результату. Ми знаємо, що так той встав і оборонив. Але що далі? Можливо, цю притчу треба кожному з нас дописати своїм власним життям. Бо остаточно Христос її розповів, щоб спитати мене і тебе. А ти готовий бути тою людиною, яку зараз потребує Господь Бог? Потребує, щоб захистити тих, які волають до Нього вдень і вночі. Вибавить їх, кажу вам, і то негайно. Бачите, ми християни, яких називає Євангеліє цими вибранцями Божими, є особливими, або маємо бути, є покликані бути особливими людьми, особливим народом. Бо в нашому особистому, громадському, суспільному житті маємо уприсутнювати живого Бога, який є між нами. Бути християнином, бути Христовим ученим не означає належати до якоїсь еліти ексклюзивних прав і можливостей. Цілком ні. Христос не обіцяв учням, що вони не будуть страждати, не будуть мати жодних проблем у тому світі, що всі могутні будуть перед ним поклонятися. Ні, навпаки. Саме християни у ранніх віках християнства вважалися найменшими, тими останніми. Бути християнином, то не означає мати якісь надзвичайні сили, можливості супермена. Діти добре знають, на основі сучасних мультфільмів, кінофільмів, правда, як то супермен має суперсили і виграє. Ні. Що означає бути християнином? Сьогодні нам дуже цікаво пояснює апостол Павло. Каже, як ми вмираємо з Христом, ми з Христом і воскреснемо. Як ми з ним терпимо, будемо з ним і царювати. Як ми його відрікаємося, і він нас відречеться. Як ми не віримо, а він лишається вірним. Вірним нам. Бо каже Павло, бо він сам себе, свого слова, свої обіцянки відректися не може. Християни – це є ті, які відчувають, що у всіх наших болях, стражданнях, навіть у смерті нашій, Бог є сам особисто присутній. Саме Його присутність все змінює. Його присутність нас робить стійкими. Дає нам відвагу не просто усвідомлювати свої права, а їх домагатися. Дає нам силу міняти цей світ. Дає нам силу бути саме тими людьми, які вносять Бога у той безбожний, несправедливий, неправедний світ. Саме присутність Христа все міняє. Дивіться, як змінився Чортків і Тернопільщина від вчорашнього дня. Сьогодні впав в сніг. І все темне, чорне, депресивне враз побіліло. Тим білим, радісним кольором, який приходить з неба. Це начебто така, знаєте, дуже видима ілюстрація отої переміни, яка наступає у тому світі, коли Господь Бог знаходить тих людей, які готові разом з ним вмирати і воскресати.
страждати, щоб потім з ним царювати. Бути носіями його правди, його істини у тому світі. Але спитаємо себе сьогодні, як Господь Бог нас може тепер оборонити? У слово «оборонити», «оборона», ну, зараз для українців має дуже особливе значення. Нам потрібно не просто справедливості, нам треба перше безпеки. І ми вимагаємо справедливості перед світом. Як це має статися? Тому так сьогодні ми шануємо наші Збройні Сили України. Вас, хлопці. Тому що через вас сьогодні Бог негайно хоче оборонити свій народ. Мабуть, сьогодні немає в Україні жодної родини, де би Божі діти день і ніч не взивали до Бога. Захисти нас перед тим могутнім, несправедливим загарбником і окупантом, який ні Бога не боїться, ні людей не соромиться. Чиїми руками це має статися? Це стається і станеться відвагою, мужністю, силою нашого українського війська. Саме факт, що це є військо, яке захищає, обороняє найслабших, найменших, відрізняє українське військо від всіх інших збройних формувань інших народів. Це не є військо загарбників, окупантів. Нам не треба чужого, але свого права ми нікому не віддамо. І ми знаємо, що тут, в тому завданні, бути голосом і захистом найменших, найслабших дітей в Україні, це якась місія, дана Богом. Той, хто вірить в Бога, вірить в те, що Господь Бог нас оборонить, може тоді в такому аналогічному змісті сказати, ми віримо в Збройні Сили України, ми віримо в нашу перемогу. Ми віримо, що Божа справедливість завжди буде мати останнє, найвище слово. Бо він сам сьогодні це каже нам. Оборонить, охоронить. І то негайно. Ми сьогодні тут у Чорткові будемо спогадувати дуже непрості моменти з історії того славного міста, але будемо в них бачити історичний вияв тої правди, істини і справедливості, про яку чуємо сьогодні у читанні Божественного Євангелія. Чортків святкує 500-річний ювілей. Його історія ніколи не була легкою. Але його історія була виявом Божої справедливості і праведності серед його людей, серед його мешканців, серед Божого народу тут, у тому славному місці. Ми сьогодні будемо освячувати особливий знак. Знак, який буде знаком пам'яті. Але про що мають пам'ятати усі ті, які будуть на нього споглядати? Ті малі діти, які будуть відчитувати постаті різних борців за волю України. Ми будемо пам'ятати, що Бог зробив для нас. Як Бог нас воскрешав кожного разу, коли хтось інший нас хотів вбити і знищити. Як Бог захищав нас, коли інші могутні світу цього забирали. Забирали природні, громадянські права в нашого народу, в мешканців цього міста.
І цей пам'ятник Божій дії і Божому захисту є увінчений чесним і животворящим Христом нашого Господа, який є символом і знаком остаточної перемоги. Тої перемоги, якої ми всі чекаємо, за яку молимося, але остаточної перемоги воскреслого Христа над гріхом і смертю. Той хрест є джерелом нашої надії, що та історія, яку згадуємо, не закінчилася. Так само, як ця притча була відкрита ще, щоб ми її закінчили своїм життям. Бо ту історію сьогодні, в тих складних, але героїчних часах, покликані написати ми з вами. Ну і по закінченні цієї літургії ми звершимо акт посвяти. Посвяти цього міста, цієї громади під покров архістратига Михаїла. Ангела і воїна, начальника небесного війська. Я тут буду відчувати якусь велику спорідненість між Києвом і Чортковим. Бо архістратиг Михаїл є покровителем міста Києва. І ви знаєте, він реально діє. В тих моментах найтяжчої облоги Києва так багато людей, навіть невіруючих, казали, ми бачили ангелів у небі. Боже небесне військо під проводом Михаїла воює з нас. І тим кличем, хто як Бог дає нам сили перемагати. Навіть тоді, коли прагматичний людський розум казав різним західним аналітикам більше як 3 дні ніхто там не втримається. Сам факт, що я живий і є між вами, є свідоцтвом того. Просімо, щоб Господь Бог, наш найвищий і наймогутніший захисник, усім своїм небесним військом під проводом архістратига Михаїла сьогодні був поруч кожного і кожної захисника і захисниці України. Щоб сповнилися ці слова, які сьогодні чуємо в Божому Слові. Обороню їх. І то негайно. Амінь. Христос народився.